На часі новини. Сьогодні 166-та окружна виборча комісія повезе бюлетені із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії, повідомив голова Степан Андрюк. Учора члени цієї комісії уточнювали дані, внесені у протоколи. Представники окружних комісій 163, 164, 165 та 167 Тернопільщини учора вже відвезли протоколи. На 8-му годину в Україні опрацьовано 100% бюлетенів, проголосували 18 893 тисячі 879 виборців. Рейтинги кандидатів в Україні залишаються незмінними. Понад 30% у Володимира Зеленського, Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%, у Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%. Повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Автомобіль, який збив 16-річну дівчину в Заліщиках, знайшли. Водій утік, працівники поліції його розшукують. Про це повідомив новинам речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. Зі слів очевидців, водій їхав на великій швидкості. Машина марки «Мерседес» зареєстрована на іноземних номерах, її власника ідентифікували. Повідомлення про ДТП надійшло на гарячу лінію поліції о 18:30 учора. Дівчина померла на місці події, розповів Сергій Крета. Дві постанови на штрафи винесли інспектори водіям за неправильне паркування за 2 місяці у Тернополі, повідомив завідувач сектору контролю за паркуванням транспортних засобів муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Володимир Петрик. За його словами, водії найбільше порушують правила паркування на перехресті вулиць Грушевського, Словацького та Князя Острозького, бульвару Тараса Шевченка, на вулицях Живова, Пирогова та бульварі Шевченка. Водії-порушники мають 10 днів, щоб оплатити штраф за неправильне паркування у сумі від 250 до 510 гривень. З них було оплачено приблизно 66%. Ми складаємо повідомлення, фіксуємо на апаратуру автомобіль порушника, місце порушника, фіксуємо в повідомленні час, номерний знак вказуємо і кладемо це повідомлення під на лобове скло водію. І повідомляємо йому, що до нього надійде скоро постанова про те, що він притягнутий до адмінвідповідальності. Значить, водії що можуть зробити? Водії можуть за 10 днів оплатити штраф, там дозволяється законом 50% штрафу. Подальшому, якщо це не буде 50%, значить повну суму. 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, каже начальник управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Ігор Максимів. Відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, про здійснення евакуації автомобілів. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. П'ятдесят дерев висадять у парках та скверах міста під час акції «Тернопіль – найзеленіше місто». Акція розпочнеться об 11-й годині і відбуватиметься на 7 локаціях, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міської ради Олег Соколовський. Перша локація відбудеться в парку «Національного відродження». І буде висаджено такі дерева, як чорна береза, клен японський та залізне дерево. Також інша локація, бо там вирізали, вік прийшов берізок, велика площа була вирізана. На цій площі висаджуємо 50 катальп. Потім далі йдемо сквер Миру. Висаджує там глядичу та золотий дощ. Локація повністю, люди знають, хто що буде висаджувати, вже купаються ямки. Потім сквери Йосипа Перля. Ми висаджуємо там, де Матір Божа, і стоїть пам'ятник, так, фігура.
буде також висаджений ряд дерев, кущів оригінальних, катальпа північно, там самсит вічно зелений, а також буде посилена там калиновий такий зроблений гай або калиновий бескит, правильно. Також на вулиці Чернівецькій, які не раз люди зверталися висадити зелені насадження, буде глядича колюча, барбарис, буде підсилено квітучими. На вулиці Лесі Українки берези, ну зараз у нас проблема, рівень ґрунтових вод опускається, різки зникають. Тому замість неї висаджуємо інші дерева, які не мають таких проблем. За добу лікарі швидкої в області 333 рази виїжджали на виклики. Госпіталізували 96 осіб. У Тернополі за добу 63 виклики. До медзакладів доставили 12 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 9 немовлят. 4 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила медсестра Оксана Стефанська. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 7 дітей. 5 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила медсестра Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря в день від 10 до 15 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. На все добре.